тебе, фінта сто шеленге. Добре, але тримайся міцно, щоб не впасти. Не ізгумін ден рембендес. Ви, напевно, здивовані, як цей діалог відбувся, якщо ми говорили різними мовами. Нічого дивного. Я вільно спілкуюсь українською, хоча навчаюсь в угорськомовній школі Ужгорода. Українська – це мова моєї держави. Угорська – рідна мова мого тата. А як ти вивчала українську мову, Емілія? Поділися власним досвідом, будь ласка. В мене все просто. З самого народження від мами чула українську мову, від тата російську, від бабусі і дідуся угорську. Навчаюсь в угорській школі, але багато часу приділяю на те, щоб вивчити державну мову. Читаю українську літературу, слухаю українських виконавців. Моя мета – скласти ЗНО з української мови на 200 балів. Ого, це круто. До речі, я пам'ятаю, що на Закарпатті проводився мовний табір «Бомбезна». Там 4 дні учні школи з угорською мовою навчання готувалися до знов з української мови та літератури в дуже швидкому темпі. Згадаємо, як це було? Термій Саташен. Цього року ми проводили україномовні табори, не як зазвичай англомовні. Якщо говорити про результати кемпів, то за 4 дні було навчено приблизно 200 випускників з угорської національної меншини, а безпосередньо, якщо говорити про кількість вчителів, то навчало 22 вчителя-тренера діток з румуно- та угорськомовних родин. Ті, які хотіли, і це насправді дуже класно. Їх тут багато, бо вони хочуть почути більше щось нове. І, власне, підготувати до ЗНО досить складно, звісно. Але розказати про українськість як таку, що це може бути цікаво для них, що це може бути актуально в світі, що вони також українці, і їм це може бути близько, то це якась така навіть важливіша, власне, тут мета. Прошу вас прочитати голосно це речення звідси. Сотня днів широких. Добре. Зранку вони скачуть, трошки рухаються і таким чином там вчать наголоси, повторюють слова. От, а ввечері ми дивимося фільми, слухаємо музику. Ми співали, ми танцювали, ми грали, так ми вчили все, що дозно. І там тоді ми співали, і ми брали «Океан Ельзи» пісню. Ми там з'ясували, що це означено особове, неозначено особове і такі речі. Кожна година, яка проводиться, як без, тим більше безкоштовно, як консультації навіть не стандартно, що веде до більш інтересного пізнання української як державної мови, це позитивно. Найзагальніша мета мовних таборів – допомогти дітям повірити в те, що вчити українську можна весело і інтерактивно, що мова – це жива енергія сьогодення, а не музей правил. Українську мову варто змалечку. Пропоную завітати у садочок номер 6 під назвою «Сонечко», де є групи з угорською мовою навчання. Дізнаємось, які методики використовують там педагоги, аби навчити своїх вихованців українській мові. Ми граємося тут і ще ми п'ємо тут сок і яблучко деколи їмо тут. Я дуже люблю грати у прятки. Я люблю гратися в садочку, в доганялки. Наш
наш садочок має давню історію, хочу вам сказати. Заснували садочок у 1953 році. Тут діяли 4 російськомовні групи. Ну, а потім із часом були запити на те, щоб відкривалися угорські групи. В 96-му році відкрилася перша група угорська. Потім через рік-два відкрилася ще одна друга група угорська. 3 роки тому назад була відкрита третя угорська група. На сьогоднішній день у садочку діють 3 угорські групи, загальна кількість 80 дітей у цих групах, і одна різновікова російськомовна група – 25 дітей. Загальна у нас кількість – 105 дітей. Бо в мене бету кетону, нішок тут до мене дерфугну кокошу. І ж гомо Елю на лето кутний мінк, а Елю ж там неким чудо свій мешик. Як ми знаємо, діти, вони дуже розумні, вони руками, ногами, жестами і всякими словами розуміють один одного. Навіть от є у нас декілька таких угорськомовних дітей, які в першу чергу граються з українськомовними, не знаю чого, але вони один одного дуже класно розуміють. В новій формі обов'язково ми маємо кожен тиждень заняття, і старші дітки вже мають більш вищий рівень, там вони і слова мають розбирати, і граматичні різні завдання, а маленькі в ігровій формі ми вивчаємо і слова, і як це пишеться, як це говориться. Спеціальних методик немає. Вихователь правильно відмітила, що діти в ігровій формі починають, граючися один з одним, вони переймають слова. Одні від одних угорські слова, інші переймають українські слова. І так діти починають вивчати. Але у нас є у програмі дошкільного закладу, починаючи від молодшої і до старшої групи, у нас є, крім вивчення угорського мовлення, бо це у нас є і заняття з вивчення українського мовлення. Крім того, у нас є заняття з народознавства, на яких дітей навчають різним оцим народним звичаям, традиціям, вірші, художня література, казки на українській мові. Так що це все тут відбувається. Я ж справжня королева, ніби фея червона. І турботи, і проблеми, всі руки несла вона. Зберігала на садочок від негоди та біди, тож нашим директором будемо вдячні завжди. Уважаючи на те, що українська мова стала більш популяризуватися, і те, що вони вже чують більше і по телебаченню українську мову, що діти частіше почали застосовувати українську мову. Ні, легше спілкуватись по-українськи. А угорські слова вже вивчив якісь? Ну, да, деякі, да. Які, наприклад? Наприклад, кисуном сипом. Це що означає? Це означає дякую. Емілія, а які в тебе були труднощі, поки ти вивчала українську мову? Не пригадую, щоб в мене виникали труднощі, але є деякі нюанси. Наприклад, роди. Їх в угорській мові не існує. Тобто, коли в українській є і він, і вона, і воно, в угорській такого нема. Насправді це дуже цікаво. Тому я пропоную започаткувати рубрику, яка буде допомагати вивчити державну мову для національних спільнот. Охоче підтримую твою ідею. Тому слідкуйте за нашими ефірами, аби не прогавити унікальні уроки української мови. До зустрічі! Вісла, я ж правильно попрощався? Так, в угорській мові є кілька варіантів привітань і прощань. Власне, в українській мові теж. Ось і тема першого телеуроку. Я переконаний, це буде дуже цікава рубрика.